Вітаю в ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Не зовсім гладко. Через погіршення ситуації з коронавірусом пробне ЗНО в Україні цьогоріч проходить не на дільницях, а онлайн. Нове поповнення. Родину рятувальників Дніпропетровщини поповнили випускники вишів ДСНС України. Амброзії – жодних шансів. У Дніпрі комунальники вийшли на трупу війни з карантинними рослинами. На піку спортивної кар'єри боксер Олексій Бондаренко втратив ногу, але це його не зламало, і чоловік продовжив займатися спортом. Наразі він захоплюється тріатлоном. Про це та інше більш детально. Пройшло онлайн, але не без проблем. 15 червня через складну епідситуацію пробне ЗНО учні складали дистанційно. На тестування в регіональному центрі оцінювання якості освіти зареєструвалися 15 224 школяра Дніпропетровщини. Це приблизно стільки ж, як і торік. Для того, щоб пройти ЗНО вдома, треба було зайти на свою інформаційну сторінку, завантажити тестовий зошит і бланк відповідей з української мови і літератури. 17 червня так само складатимуть тести з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов. Наскільки успішно все пройде, спрогнозувати важко, бо вже сьогодні учасники ЗНО зіткнулися з технічними проблемами. Сайти українського та регіональних центрів оцінювання якості освіти просто висіли, тому не всі учні змогли завантажити завдання. Результати тестування з української мови та літератури обіцяють оприлюднити 21 червня, 23-го – з інших предметів. Пытался зайти в свой личный кабинет, их сайт полностью лежит, они не справляются с трафиком. То есть надо было увеличить канал или... Ну, я в этом не профессионал, если честно. Но когда я попытался зайти, я не смог этого сделать. И поэтому мне пришлось, я звонил в свою школу, наша завуч Лариса Анатольевна говорила, поедь в ту школу, в которую ты должен узнать, и они тебе выдадут его бумажным. И поэтому это очень много неудобств. Йде на поправку. У лікарні Мечникова рятують пораненого в зоні бойових дій бійця. 20-річний Євген вже рік служить в українському війську. Під Кримським потрапив під обстріл. В нього мінно-вибухова травма. В лікарню Мечникова його доправили з черепно-мозковою травмою та осколковим пораненням лівого ока. Військовий розповідає, життя врятувала каска. Йому вже зробили операцію і видалили уламок. Лікарі кажуть, на бійця чекає ще одна операція – і зір має повністю відновитися. Зачепила голову, ок. Так все добре, лікуюся, вже краще себе почуваю. Прогнози саме благоприятні. Ми сподіваємося буквально спустя 2-3 дні його перевести в госпіталь. Ми не бачимо загрози життя. Оздоровлення пільговиків. Мерія Дніпра організовує оздоровлення пільгових категорій населення за комплексною програмою. Про це під час прес-конференції повідомила начальниця відділу Департаменту соцполітики Дніпровської міськради Ганна Наливайко. Цьогоріч чорнобильці зможуть оздоровитися в Бердянську та в Західній Україні. Порядок організації санаторно-курортного лікування дітей, людей з інвалідністю та учасників бойових дій змінився. Відтепер людина самостійно обирає здравницю. Оздоровлення – 3 тижні. На це у місцевому бюджеті передбачено понад 3 мільйони гривень. А на оздоровлення дітей пільгових категорій запланували 6,5 мільйонів. Також 1 200 000 гривень передбачено для оздоровлення дітей-вихованців комунальних закладів. Нами було оголошено публічну закупівлю на придбання послуг дитячих таборів, проте наразі сьогодні ще поки рано говорити, до яких саме дитячих закладів будуть направлені діти. Ми запланували придбати 641 послугу дитячих таборів. Амброзії – жодних шансів. У Дніпрі для зменшення негативного впливу на довкілля та здоров'я містян розробили програму боротьби з карантинними рослинами. Із середини липня почнеться активне цвітіння амброзії. Ця рослина викликає алергію. Що і як роблять комунальні підприємства, аби убезпечити містян від хвороби, бачили журналісти «Відкритого». У
Ось так на проспекті Миру косять траву. Пан Олександр займається цією справою вже 20 років. Каже, раніше основним інструментом була ручна коса. Зараз працює на міні-тракторі. Щодня чоловік викошує понад 30 гектарів бур'яну. Беремо бур'ян, ділимося. Щоб красиво було, щоб не заростало, ми часто вбираємо. У міськзеленбуді розповідають, за їхнім підприємством закріплено 320 гектарів землі по всьому місту. Газони вони косять двічі або тричі на місяць. Місцева жителька пані Ольга розповідає, щодня тут гуляє з сином. Свіжоскошеній траві радіють вдвох. Ми дуже довольні, травку покосили, ми тепер можемо погуляти на травці, хорошо з дитином. В департаменті екологічної політики міськради кажуть, за підопічними територіями стежать спільно з інспекцією з благоустрою. Проводять рейди, перевіряючи, косять підприємства бур'яни та карантинні рослини. Бо вже за 3 тижні почнеться цвітіння амброзії. Для зменшення її негативного впливу на здоров'я містян розробили програму з її ліквідації. Амброзію дуже важливо покосити до того моменту, поки буде образована пыльца. Буде неоднократний покус осуществляться. И достаточно засевается плотный газон, который не дает возможности прорастать карантинным растениям. Науковці говорять, амброзія добре пристосовується до будь-яких умов. Цвіте з середини липня до кінця жовтня, до перших заморозків. І щоб бороти цю живучу рослину, потрібен комплексний підхід. Це крайне складна стратегія, вона має бути з ювелірною точністю розроблена. И вот такой газон, как мы сегодня увидели, это один из реальных методов контроля амброзии в городских условиях. Потому что применять гербициды, которые являются достаточно токсичными препаратами, это не выход. Фахівці наголошують, люди, які страждають на алергію, мають дотримуватись певних правил. Бо ж сінна лихоманка може спричинити тяжкі ускладнення, напад бронхіальної астми, кропивницю, набряк квінки та навіть анафілактичний шок. Дуже прошу виходити на вулицю, звісно, зі спреєм, який смиває слизисту носа від алергена. Часто умиватися, смивати цю пыльцу з лиця, з волос, переодіватися. А ще людям, схильним до алергії, лікарі радять в період цвітіння амброзії менше перебувати на вулиці. Вдома зачиняти вікна і вмикати кондиціонер. А при перших симптомах недуги відразу звертатись до спеціалістів. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина буде з хлібом. У цьому запевняють аграрії області. У зимі культури посіяли вчасно. Хоча на розвиток рослин і вплинула холодна і послушала весна, останнім часом збільшилась кількість опадів, тож ситуація вирівнюється. Загалом у регіоні озимими зерновими засіяні понад 600 тисяч гектарів. З них більш ніж 500 тисяч – пшеницею. Крім того, зійшли ячмінь, жито, ріпак, соняшник. Урожайність зернових різнитиметься в різних регіонах області, прогнозують експерти. Юг області отримали засуху. Вона все одно вийшла в засуху. Ну, з іншої сторони, та частина, яка від Дніпра і в сторону за Магдалінівку, Царичанку, к Полтаві, отримає хороший прирост урожайності із-за хороших погодних умов. В цілому, якщо порівняти з минулим роком, ми отримаємо приблизно ту ж саму ситуацію по урожайності, з моєї точки зору. Але ціни зараз трохи вищі. Квартирних крадіїв, що спеціалізувалися на елітній нерухомості, затримали під час поліцейської спецоперації. На рахунку злочинної групи – понад 5 крадіжок на території Новомосковська та Новомосковського району. Поліцейські встановили, діяли злодії обережно і ретельно прораховували кожен крок. До складу групи входили 8 осіб. Її очолював 24-річний місцевий мешканець. Наразі 3 учасників угрупування затримали. Карний розшук встановлює всі злочинні епізоди та роль кожного учасника. А також проводиться службове розслідування щодо 2 співробітників поліції. Їх підозрюють у причетності до злочинів. Наркотики на 400 тисяч гривень вилучили у нікопольчанина. Як встановили поліцейські, зловмисник – член організованого злочинного угрупування, яке займалося збутом наркотиків на території країни. Підозрюваний відповідав за реалізацію наркотиків у Нікополі, Марганці та Покрові. А ще він обвинувачений у справі про навмисне вбивство. Під час обшуку в помешканні 34-річного чоловіка правоохоронці знайшли метамфетамін, коноплі, гроші від продажу наркотиків, а також саморобний вибуховий пристрій, патрони та порох. Все вилучене направили на експертизу, триває слідство.
Нове командування. Полку охорони громадського порядку Дніпра представили нового командира військової частини. Ним став підполковник Євген Шульга. У 2009 році він закінчив Академію внутрішніх справ МВС, а за кілька років – і магістратуру Національної академії Нацгвардії. Свою службу розпочав у військовій частині, яку сьогодні очолив. Новий командир разом з побратимами захищав Україну на Сході. Потім 2 роки відслужив командиром військової частини в Кременчузі. Нині знов повернувся до Дніпра. Тепер під його командуванням понад 1000 військових, які бережуть громадський порядок у нашому місті. Коли на сході держави виникла така нагода захищати державу. І ми разом з особовим складом одні з перших висунулись на схід. Потім, у 2018 році, запропонували очолити військову частину номер 3059, яка дислокується в місті Кременчуці. Я там прокурував 2 роки 2 місяці дану військову частину і, згідно наказу, призначений на посаду командира військової частини 336. Традиції, які вже, як кажуть, не один рік, да, закладені у військовій частині, ми їх міняти не будемо, ми будемо тільки примножувати. Чергове поповнення. Родина рятувальників області збільшилася на 21 людину. Підрозділи Дніпропетровського гарнізону поповнили випускники вишів ДСНС України. 4 роки у Черкасах, Львові та Харкові майбутні вогнеборці опановували нелегку науку – протистояти стихії та рятувати людей. З присвоєнням почесного звання офіцера нових ДСНСників привітали на території 19-ї державної пожежно-рятувальної частини Дніпра. Цей день назавжди залишиться в їхній пам'яті. Вони завершили навчання, отримали свої перші погони і поповнили ряди дружньої родини пожежно-рятувальної служби Дніпропетровщини. Серед них і Карина Хачатурян. Вона – випускниця Національного університету цивільного захисту України. Каже, з юності мріяла про професію рятувальниці. І сьогодні здійснилася моя мрія. Мене призначили начальником караулу. Я до цього дуже довго йшла, мріяла про це. Я буду приймати безпосередню участь у рятуванні людського життя. Пишається своєю професією і Владислав Хлібодар. Ази рятувальної справи він вивчав в Черкаському інституті пожежної безпеки і займався пожежно-прикладним спортом. Ізначально в школьне время почав займатися цим видом спорту, потім прийшов в ЧРПБ, в Черкаський інститут пожежної безпеки, і потім пропонували в Дніпропетровську зупинитися і... Я согласився. На церемонії і батьки молодих рятувальників, кажуть, хвилюються більше за своїх дітей. Помагала во всьому, наставляла, завжди підтримувала. Я хотіла, щоб мій був син офіцером. Ой, я волнуюсь, извините. Вот. Красива форма і все остальное, вот, як говориться, ну, як сказати. Помагав людям, помагав во всьому, везде, завжди. Загалом рятувальну родину Дніпропетровщини поповнив 21 випускник. Вони навчалися в 3 профільних вишах ДСНС – у Черкасах, Львові та Харкові, а служитимуть всі в підрозділах Дніпропетровського гарнізону. Вони будуть в різних місцях служити – і в Дніпрі, і в Кривому Рогу, тобто по всій області будуть розходитися. Роботи в них дуже багато буде. Я бажаю їм бути плідними працівниками нашої служби. І достойно нести честь рятувальника Дніпропетровського гарнізону пожежно-рятувальної служби. Визначним цей день став і для рятувальників, які гасили пожежу в зоні відчуження. За мужність та успішну ліквідацію лісової пожежі в Чорнобильській зоні вони отримали відзнаки і подяки від ДСНС України, МВС та ДСНС Дніпропетровщини. Ми з співробітниками Дніпропетровського гарнізону поїхали в Чернобыльскую зону для тушения масштабного пожара. Находились там порядка 12 дней, и сегодня весь личный состав Днепропетровского гарнизона был поощрен грамотами, знаками почета, орденами за то, что оказывали помощь непосредственно в тушении пожаров в зоне отчуждения. Тепер молоді лейтенанти і загартовані полум'я вогнеборці разом рятуватимуть Дніпропетровщину від пожеж. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНІВС, телеканал «Відкритий». Пожежа на складі в обласному центрі. Дим у будівлі помітили працівники підприємства. Рятувальники, які прибули на місце, з'ясували, що горіли старі автомобільні сидіння. Вогонь гасили ДСНСники 3 пожежно-рятувальних частин. На пожежі працювали 5 одиниць спецтехніки та 17 вогнеборців. Загоряння ліквідували за 40 хвилин.
По прибуттю до місця пожежі, по проведеному розвідку було встановлено, що пожежа виникла на другому поверсі складського приміщення на площі 50 квадратних метрів. Додатково було направлено 2 оперативних розрахунки. На місці пожежі працювало 4 оперативних розрахунки у складі 3 АЦ та 1 автодрабини. Постраждалих та загиблих немає. Пішли в небо. В Україні вшанували пам'ять військових, які 6 років тому загинули у літаку Іл-76. В небі над Луганськом його збили незаконні збройні формування. На борту знаходилися 40 десантників 25-ї окремої повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Ця втрата стала тоді для ЗСУ найбільшою з початку антитерористичної операції. Щороку 14 червня по всій країні згадують загиблих в Іл-76, а до меморіалів несуть квіти на знак пам'яті та пошани. На голові у Георгія Мирошниченка блакитний берет, на плечах прапор десантників з орденами. Нагороди вручили братові хлопця Сергію посмертно після трагедії літака Іл-76. Він загинув у небі над Луганськом. Йому було усього 19. Медаль за охорону Луганського аеропорту. Це за мужність 3-ї ступені. За даними розслідування, ВІЛ-76 на висоті 500 метрів влучила ракета переносного зенітного комплексу «Ігла». Літак втратив крило, загорівся та впав у 5 кілометрах від Луганська. На борту повітряного судна був і син Сергія Ніконова. У 25-й повітряно-десантній він проходив строкову службу. Коли почалася війна, пішов на передову. Загинув з побратимами, коли йому було усього 24. 23 березня 2014 року він приїхав в час. Воєнкомат прийшов, а 14 червня загинув. Тетяна Губа пам'ятає ці червневі дні 2014-го, коли з Луганську привезли страшний вантаж. Кілька тижнів, каже, тривала ідентифікація рештків. І саме тоді, переконує, стало зрозуміло, війна набирає обертів. Був такий момент, коли прийшли родичі, вода тоді. І не було таке, знаєте, питання, чому нас не допустили подивитися тіла. Я тоді сіла з ними в круглому залі, я їм розказала, що у них ще було питання і до лікарів. Наскільки було нашим хлопцям, які вони ще страждання перенесли. Трагедія об'єднала багато родин полеглих військових. Вони створили громадську організацію «Родинне коло загиблих героїв». Тепер збираються разом і в горі, і в радості. У чергову річницю трагедії разом йдуть покладати свіжі квіти до меморіалу пам'яті. А ще тішаться діточками, які народилися невдовзі після загибелі батьків. Сил 76-го двоїх хлопців діточки народились. Це дуже гарно. І коли, наприклад, мій син, я так ждав, коли дівчина якась буде, каже, я від вашого Пашу, ну, так трапилося, що не. Минуло 6 років з моменту трагедії, а причетні до катастрофи літака так і не покарані. У 2014-му Міноборони відсторонило від своїх обов'язків низку військових, у тому числі і керівника антитерористичної операції генерал-майора Віктора Назарова. Військова прокуратура звинуватила його у службовій недбалості. Мовляв, він знав про можливий теракт, але відправив літак на виліт. Літаки літали напередодні, вони літали, і вони зайшли з іншої сторони. І вони навіть по телефону доповідали, щоб літаки зайшли з іншої сторони. Отже, навіть якщо казати про те, що Назаров не знав, ну як він не знав, якщо в СБУ були такі дані, були довідки, в яких вказувалося, що дві групи з ПЗРК вийшли до того району. Це було ще раніше відомо. У березні 2017-го Павлоградський суд назвав Назарова винним і засудив до 7 років в'язниці. Проте він подав на апеляцію. Її розгляд триває. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Велосипедистам їздити вулицями Дніпра небезпечно. В цьому переконані власники двоколісного транспорту. Днями їхній товариш потрапив під колеса автівки на перехресті вулиць Нестерова і Виборської. Лікарі швидкої не змогли врятувати потерпілого. Він загинув на місці. Вшанувати його пам'ять друзі приїхали на місце ДТП. Четверг, 11 червня, в інтернеті з'явилася новина, дуже прикра, що на цьому перехресті був збитий велосипедист, і після кількох хвилин реанімування він помер. Тому ось ця подія дуже вразила спільноту, і ми вирішили приїхати і почтіть пам'ять цього загиблого.
Водій «Шевролет» наїхав на велосипедиста на перехресті вулиць Несторова і Виборської. На місце, де трапилася автотроща, один за одним з'їжджаються дніпровські велосипедисти. У руках квіти, в очах сльози. Кажуть, ця пригода вкотре нагадала – на дорозі велосипедист у зоні ризику. Ми всі, виходить, ризикуємо, не дай Бог, кожен мог бути на його місці. Ми всі ризикуємо своїм здоров'ям, своєю життю, двигаючись на велосипедах по місту Дніпро. Дніпро – опасне місце для людей. Не просто для велосипедистов, как какой-то особый вид людей или клан, а для людей, которые вдруг выбрали здоровый образ жизни или здоровый транспорт передвижения. За словами велосипедистів, їм повсякчас доводиться видивлятися провалені ливнівки, маневрувати серед автівок та стерегтися маршруток. Пан Влад зізнається, попри багаторічний велостаж, коли крутить педалі на автошляху, повсякчас відчуває дискомфорт. Ми звертаємось до автомобілістів поважати велосипедистів на дорогах. Тим більше, що вважається, чому що автомобілісти і велосипедисти конкурують. Насправді ні, велосипедист – найкращий друг автомобіліста, тому що ми звільнили для них всю дорогу. Будь ласка, їсти, залишити для нас метр узбіччя. За фактом смертельного ДТП поліція порушила кримінальну справу. Наразі розшукує свідків автотроші. Ім'я загиблого велосипедиста правоохоронці не розголошують. Кажуть, тайна слідства. Початку року на дорогах Дніпра трапилося зо 30 ДТП за участю велосипедистів. Кажуть, це більше, ніж торік. Усім власникам роверів котре нагадують, їздити вулицями треба впевнено, передбачувано і за правилами. У першу чергу зважати на те, що він є не єдиним учасником дорожнього руху, є автомобілі, і вони мають більшу швидкість, ніж велосипед, і вони мають не таку обзорність, як велосипедист. Тому треба, зважаючи ось на ці фактори, в першу чергу рухатись в одному ряді, не маневрувати між автомобілями. Ну і звичайно, що червоне світло на світлофорі означає заборону руху, в тому числі не лише транспортним засобом, автомобілям, а й велосипедистам також. За підрахунками Дніпровської асоціації велосипедистів, у місті майже 10 тисяч роверів. Більшість з них постійно влаштовують акції, аби привернути увагу городян та влади до проблеми відсутності велоінфраструктури. У міськраді зазначають, 4 роки тому у Дніпрі прийняли програму розвитку велосипедної мережі, проте її жодного разу не фінансували. Хоча велодоріжки все ж передбачені на набережні Перемоги, яку наразі реконструюють. Власники двоколісних воліють отримати умови, наближені до європейських. Однак, коли Дніпро стане по-європейськи безпечним для велосипедистів – питання часу. Дар'я Пшенич, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Людина із міцним духом та незламним характером. В 29 років життя зіграло з Олексієм Бондаренком злий жарт. На піку спортивної кар'єри він втратив в аварії ногу, але це його не зламало, і чоловік продовжив займатися спортом. Щодня він боровся із собою та тренувався на межі людських можливостей. Як дніпровський спортсмен-паралімпієць тримає жорстокі удари долі і залишається на висоті – далі у сюжеті. Щодня дніпровський спортсмен-паралімпієць Олексій Бондаренко сідає на свій велосипед – єдине тренування. По звичайній автомобільній трасі спортсмен зазвичай долає до 80 кілометрів. Зчепивши зуби, він однією ногою з усієї сили крутить педалі. В середньому я проїжджаю 400 кілометрів в тиждень. В середньому. Тренуюсь. Коли я готуюсь, виконую все по плану, виконую роботу на велосипеді інтервальну, скоростную, силовую, объемную для развития общей выносливости. Или просто восстановительные. Стараюсь ездить каждый день. Спортивний шлях Олексія розпочався з боксу. Каже, в школі був задерекуватим і, щоб в разі необхідності захистити себе, записався до боксерської секції. Свої перші обласні змагання хлопець виграв вже за 3 місяці. Після того, як виграв в 5 області, драться перестав. Почему? Потому что люди об этом слышали, знали. Чемпион области по боксу, старшики подходили, протягивали руку, здороваться. Ну, та вот вошла моя спортивная жизнь. Собственно, з цього, грубо говоря, і почалась. Після чемпіонату спортивна кар'єра Олексія Бондаренка різко пішла вгору.
Але трагедія, що сталася в 2011 році на відпочинку у Криму, розділила його життя на до і після. На трасі біля Сімферополя його велосипед збила автівка. Через аварію лікарям довелося ампутувати Олексію нижню кінцівку. До життя його повернули друзі, підтримували морально, допомогли придбати протез і сучасний велосипед. Коли пройшла трагедія, случилась зі мною біда, я бачив найбільшу цінність в своїй житті, мабуть. Це те, скільки у мене настоящих друзів. Це, слава Богу, найбільше багатство. Після реабілітації чоловік зайнявся велосипедним спортом і зовсім трохи йому не вистачило, щоб завоювати ліцензію на Паралімпіаду у Ріо 2016 року. Нині Олексій – один з кращих велосипедистів Дніпропетровщини. Може дати фору навіть здоровим спортсменам. Сьогодні його життя – триатлон. Це дистанція, железна дистанція «Айронмен». Там дійсно треба проплити 4 кілометри, проїхати 180 і пробіжати. Кожен день їжджу на велосипеді, плюс плаваю, плюс через день плаваю, через день бігаю. Ну, у мене кожен день присутствує якась легка тренування або ще по плану. Через карантин усі змагання поки скасовані, але тренування спортсмен-паралімпієць продовжує. Найближчий старт – напівмарафон у вересні. Треба буде пробігти 21 кілометр. Нові старти – нові випробування людського організму, говорить чоловік. І в цьому весь Олексій. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Поліцейський із творчою натурою. Олексій Шаров – патрульний Дніпра, який знайшов себе у малюванні. В його колекції кілька десятків портретів, пейзажів та настінних картин. Він виконує роботи олівцями, пензликами, фломастерами і всім, що потрапить під руку. Говорить, цікавість людей та схвальні відгуки про його картини надихають його малювати далі. А ще хобі заспокоює Олексія після важкої зміни. Помагати, відволікатися від роботи, тобто, коли цілий день їздиш на зміні, і ось ці негативні моменти, не знаю, як ти так відволікаєшся цим. И, наверное, даже больше оно и помогает, потому что запоминаю легко всякие там отличительные черты, то есть автомобили, разные ориентировки. Бажаємо натхнення і вам. На цьому в мене поки що все. Нехай початок тижня буде вдалим. І залишайтесь з відкритим.